Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас відбудеться 11-й тур чемпіонату України з футболу, де Динамо зіграє проти Шахтаря класичне. Вже зараз ми побачимо, тому обов'язково пишіть свої прогнози на цей матч, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, ну і давайте розпочинати. Тайм перший. Шахтар розводить з центру поля, ну і він буде намагатися створити вже перший момент з своєї першої атаки, йде не точно відразу передача, йде перехоплення вже від київського Динамо. Ну і перша спроба атаки відразу від Шахтаря з правого флангу через Зубкова. Передача на Бондаренка. Артем Бондаренко був зупинений Шапаренком. І київське Динамо намагається йти вперед. Ванат. Ванат поки що шукає партнерів. Є варіанти, куди віддати передачу. Але Ванат вирішив піти сам і втратив м'яч. Можливо, отримаємо зараз перший момент в матчі. Судаков в штрафній площі Динамо. Подача до удару. Так діло не дійшло. Динамо відбилося дуже якісно. І Шапаренко, яке хороше закидання на Ваната. Там Матвієнко відпрацьовує. Дуже рівна гра. У нас уже фактично 20-та хвилина. Аж жодного удару по воротах ще від обох команд. Це говорить все-таки про принциповість цього протистояння. І ніхто не хоче відразу розкриватися. Кевін, ще одна подача. В напрямку Зубкова є перший удар, але з положення поза грою. Буяльський, Ярмоленко, неточний пас, Матвієнко тут перехоплює, Кевін розганяє атаку Шахтаря, Сікан, Судаков. Судаков шукає варіанти для того, щоб розвинути атаку вже далі, ну поки що дуже повільно просуваються з м'ячем обидві команди. Судаков знову біля штрафної, Судаков пробиває, ось він перший удар, Бущан на місці. Хороша передача на Кевіна. Кевін вже в штрафній. Сікан отримає пас. Сікан розвертається. Удар дальній. Бущан знову рятує свою команду. Шапаренко сам зараз проходить. Шапаренко фінтить, але як легко його зупиняють футболісти Шахтаря. Бондаренко далі на Сікана. Сікана зупинив Попов. Пас на Волошина. В нас 38-ма хвилина першого тайму. Моментів дуже мало. Шахтаря всього-навсього два удари. В Динамо поки що нуль. І потрібно все-таки розкриватися обом командам для того, щоб здобувати результату. Ванат вже біля штрафної. Ванат пас віддав на Волошина. Волошин під удар Шапаренку не точно. І тут перехоплення. Вже Олександр Зубков має змогу вибігти по правому флангу. Іде вперед Олександр Зубков. Поки що сам. Ну і не знаходить партнерів. Поблизу вирішив самотужки тягнути той м'яч. На всіх пішов. Втратив м'яч. 44-та хвилина. Андрій Ярмоленко на правому фланзі. Ярмоленко з м'ячем, проти нього Кевін відпрацював дуже якісно. Ну і аут. Один з останніх, напевно, моментів в цьому першому таймі. Якщо цей момент взагалі буде. Тому що в Динамо поки нуль. Нуль по показникам ударів. І тайм на цьому завершено з рахунком нічийним. Сподіваємося, що тайм другий буде точно більш динамічніший, ніж перша половина гри. Ну і ось Динамо якраз розводить з центра. Передача на Ярмоленка. Контроль м'яча від підопічних Олександра Шовковського. І втрата. Втрата від Андрія Ярмоленка, де Судаков зміг обікрасти. Бондаренко вже біля штрафної. Бондаренко на ударній позиції. Удар в нього не виходить, але буде кутовий. Зубков робить подачу. Є удар головою. Рикошет. Ще один стандарт. Пішла подача від Зубкова. Тут Шахтар залишається з м'ячем на підступах. Вже до штрафної. Бондар. Бондар в штрафній площі. Бондар пробиває. Бущан рятує. Є ще одна подача. Знову виграють вверх футболісти Шахтаря. Удар по воротах. Це Матвієнко пробивав. І знову Георгій Бущан не дає забити Шахтарю. Ну що, Динамо буде намагатися зберегти як мінімум нічийний рахунок. Їм це вигідно, а Шахтарю треба забивати. Ще один удар! Який сейв! Який сейв Бущана. Поки що програють боротьбу футболісти Динамо при стандартах. Йде знову подача, вихід голкіпера. Тут підбирання Криськів. Кевін. Кевін на ударній позиції. Кевін! Кевін Бущан! Неймовірні сейви він зараз робить. І Дячук зміг забрати все-таки м'яч для Динамо. Потрібно їм перевести подих. Як провозить Дячук! Удар в дальній забиває Шахтар. Виходить вперед Сікан. Забив в цьому поєдинку. Перший м'яч. Ну тут жахлива помилка центрального захисника київського Динамо. Це навіть був не Сікан. В цьому епізоді ось ми бачимо удар хороший був. Це був Судаков. Наскільки я розумію, він обікрав. Так, саме він пробував дальній. Він зміг використати помилку Дячука. Ну і саме Георгій Судаков забивав перший м'яч в класичному. І Динамо відразу стрімко йде вперед. Яке непорозуміння між Брашком і Волошиним. Який жахливий пас Брашко вибачається.
Хороша передача на Ванат. Ванат має на ударній позиції Шапаренко. Як не влучив зараз. По воротах Микола Шапаренко. Фантастичний шанс. Ванат викотив ідеальну передачу. Ну і зараз Шахтарі заміна Криськів. Іде з поля, виходить Тарас Степаненко. Ну і шалений момент Шапаренка. Це, напевно, найкращий момент в цьому матчі у Динамо. Але ще є час. Женуть болівальники Динамо зараз команду вперед. Шапаренко, Волошин на лівому фланзі. Проти нього відразу два футболісти. Волошин проходить. Знайшов Шапаренко. Шапаренко вже в штрафній Шахтаря. Шапаренко далі на Ваната. Ванат розвертається, пробуває рикошет. З м'ячем Різник. Матвієнко. Ну ось Шахтар змогли забрати все-таки. Зубков подає в штрафну. Бущан на місці. Ну що, остання 15 хвилинка в цьому поєдинку. Рахунок 0-1. Шахтар мінімально перемагає. Динамо потрібно більше моментів створювати для того, щоб як мінімум зрівняти рахунок. Шапаренко з м'ячем. Через центр просувається Шапаренко. Побачив відкритого Волошина. Отримав Волошин. Повертає на Шапаренка. Далі Микола заходить уже в штрафну Шахтаря. Розвертається. Удар в ближній кут. Не влучає Микола Шапаренко. Другий шанс для нього. Ну тут більш, ну тут менш очевидний, але все одно. І заміни в Шахтаря і в Динамо. В Динамо Піхальонок з'являється. Буяльський. Пас на Ярмоленка. Ярмоленко. Його обікрав Матвієнко. 84-та хвилина вже пішла. Шахтар з м'ячем. Азаров. Азаров зараз не поспішає. Педріньо на лівому фланзі зараз знаходиться. Судаков отримав пас. Тримає м'яч Шахтар. Намагаються не віддавати динамівцям, але ось тут втрата. Брашко. Вівчаренко. Брашко знову з м'ячем. Буяльський низько опускається за шкіряним для того, щоб розпочати атаку Динамо. Закриває центр Шахтар. Через фланги Піхальонок віддає на Вівчаренка. Одна з останніх атак, напевно, в Динамо зараз може бути. Ванат. Ванат. Б'є з дальньої дистанції. Ну, удар більше для статистики. Різник на місці. 89-та хвилина. Азаров. Педріньо. Педріньо. Вперед запускає Судакова. Проти нього Караваєв. Назад пас не точний. Буяльський перехоплює. 90-та хвилина. Дві хвилини арбітр додає. Караваєв іде вперед. Буяльський. Ну що? Ось вона кульмінація цього класичного, друзі. Динамо потрібно зараз штурмувати ворота Шахтаря. Піхальонок, Шапаренко. Час вичерпано. Це вже точно остання атака. Шапаренко подає в штрафну. Шахтар відбився. І вибиває м'яч на половину поля Динамо. А це означає, що арбітр дає фінальний свисток. Де Шахтар виявився переможцем в цьому класичному, як мінімум, по прогнозу в FC 25. Друзі, пишіть, як вам гра. Пишіть свої прогнози на цей матч. Обов'язково ставте лайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео. Також заходьте в Telegram, посилання в описі, QR-код можете сканувати, щоб не пропускати наступний контент, який вийде на нашому каналі. Всім до нових зустрічей!